на Україні. Продовжуємо оглядати найголовніші ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Кількість ворожих атак на Сході зростає. За добу 14 обстрілів, більшість з них із важкого озброєння. Противник вів вогонь у напрямку Авдіївки та Лебединського з мінометів 120-го калібру. Поблизу Красногорівки застосував 82-й калібр. На решті ділянок незаконні збройні формування гатили з гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат, повідомили у штабі. На півночі Житомирської області відбулися спеціальні навчання правоохоронців із забезпечення правопорядку та безпеки у прикордонних районах. У них взяли участь підрозділи СБУ, Національної поліції, Державної прикордонної служби і Національної гвардії. Основна мета навчань – удосконалити план спільних дій правоохоронців для ефективного захисту кордону. Ми розглядаємо один із пунктів пропуску, де може бути порушення кордону в рамках там, 500 до 2, від 500 до 2 тисяч мігрантів. Цей гарнізон був задіяний якраз для стримання такої кількості людей. Йдуть прямі сутички саме на прикордонному посту. Ми обіграли саме цей сценарій. А також те, що група осіб може прорватися через кордон, і їх необхідно буде розшукати пошуковими групами, висунути додаткові резерви для того, щоб їх замкнути на окремій території, і після цього вже зробити заходи по їх затриманню і доставлення в пункти інфільтрації для подальшого вирішення питання з ними в законодавчому полі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні проведе прес-марафон. Запросили представників 30 ЗМІ. Медіазахід розпочнеться о півдні і триватиме 3 години. Інтер транслюватиме подію наживо. Нагадаю, цьогоріч у травні президентська прес-конференція відбулася на авіабудівному підприємстві «Антонов». Вона була присвячена 2-й річниці Зеленського на посаді. Бустерну дозу вакцини замість локдауну отримають жителі Франції. Додаткове щеплення можуть зробити всі охочі. Між 2-м і 3-м уколом має пройти від 5 місяців, повідомили в уряді. На тепер в Україні вакциновано понад 89% населення. За останні кілька днів у Франції різко зросла кількість інфікованих. Щодня їх фіксують понад 30 тисяч. Вакцинувати немовлят планують у Канаді. Про це розповіла головна санітарна лікарка Тереза Там. Йдеться про дітей віком від 6 місяців. Вже на початку наступного року з'являться перші результати клінічних випробувань вакцини для малюків. Після цього планують розпочати кампанію імунізації. Цього тижня щеплення від COVID-19 почали отримувати канадські діти віком від 5 років. У Чехії оголосили 30-денний надзвичайний стан на тлі погіршення епідситуації. Ресторани, дискотеки та нічні клуби зачинятимуться о 22-й. Забороненою роботу місць громадського харчування у торговельних центрах. Під обмеження потрапили різдвяні ярмарки, а культурні та спортивні заходи зможе відвідати щонайбільше 1000 людей одночасно. У Пакистані через смог 12-мільйонне місто призупиняє роботу офісів і шкіл. Обмеження діятимуть у Лахорі до 15 січня. У місті буде 4-денний робочий тиждень. Кілька днів тому Лахор визнали найзабруденішим містом у світі за якістю повітря. Місцеві жителі скаржаться на те, що їм важко дихати. Багато хто відчуває нудоту та головний біль. Найсильніший на планеті 26-річний львів'янин отримав титул на світових аматорських іграх богатирів у США. Змагались майже 40 учасників, підняти машину зміг лише українець. Мішки від 20 кілограмів заважки Павло Кордіяк перекидає з легкістю, а висоту треба здолати майже 5 метрів. І в цьому завданні він перемагає американця. А ще треба підняти колоду вагою 146 кілограмів. І найважче – пронести автівку на плечах. Камінь і мішок вагою понад центнер. І з ними протягнути металеві сани. Все разом заважило майже 400 кілограмів. Львів'янин із цим завданням упорився найшвидше. Два інші призові місця поділили американці. Сьогодні Павло вже у Львові. У нього звичайний робочий день. Свою професію силач називає як і спорт – хобі. Павло вже 5 років працює реабілітологом. Більшість його пацієнтів – спортсмени. Спортсмени тренуються, м'яз забивається, якісь постійно отримують травми, особливо, якщо люди до спорту, там спина травмується. Тому без цього ніяк. Розслабте шию.
Не боляче? Ні. А після роботи Павло і сам стає спортсменом. І так уже 8 років 6 разів на тиждень по 3 години на день проводить у спортзалі. Важкі металеві колоди для нього – звична справа. Вона відчувається легка, тому що це розмовнична вага для нас. З мальною працюємо над вагою значно більшою. Торік Павло Кордіяк виборів звання найсильнішого в Україні. До міжнародного рівня особливо не готувався. У мене була, напевно, найгірша і найкоротша підготовка. Тому готувалося 6 тижнів, з необхідних хоча б 12-16. І дуже багато було проблем. Ми готувалися, я подавався на візу. Мені відмовили в екстрені подачі на візу. Я думав, що я ж нікуди не поїду. На змаганнях неабияк хвилювався та каже, сили не бракувало. У мене навіть не було крепатури після змагань. Я дуже стою, хвилююсь, дивлюся, всі там падають, не можуть стояти. Я цю вправу зробив, такі, важко було. Змагання такого рівня відбувається вкрай рідко, особливо для нас, бо в Америку не завжди українці попадають на такі турніри престижні. І коли ми приїхали, відчули, що там декілька десятків атлетів його рівня і всі хочуть перемогти, ми зрозуміли, що якщо він десь дасть слабинку, він не зможе цього зробити. Тепер Павло готується до наступних змагань, які теж відбудуться у США. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. У Болівії група жінок підкорила найвищу точку країни. Все задля того, щоб звернути увагу влади на гендерні проблеми. Більше про ініціативу дивіться у сюжеті. П'ятьом відважним болівійкам вдалося підкорити найвищу точку країни – гору Саяма. Це на заході Болівії. Похід жінок-альпіністів тривав понад 5 днів. Аби дістатися вершини, а це близько 6,5 тисяч метрів над рівнем моря, подорож вони поділили на дві частини. Спочатку альпіністки протягом 4 днів піднімалися поступово і дорогою зупинялися на відпочинок. А потім упродовж 30 годин поспіль здіймалися до найвищої точки Саями. Болівійки розповідають, підкорили цю гору не лише тому, що їм подобається альпінізм, а заради того, аби показати всій країні, на що здатні жінки, та звернути увагу влади на проблему гендерної нерівності в Болівії. Ми хочемо розширити права жінок у нашій консервативній Болівії. Ми ламаємо стереотипи і робитимемо це і надалі. Всі звикли, що гірські вершини зазвичай підкорюють лише чоловіки. Однак тепер ви бачите, що це упереджена думка. Болівійки, які підкорили Саяму, визнають, було справді дуже важко. Однак сподіваються, що ці зусилля мотивуватимуть інших жінок активніше боротися з дискримінацією та мріяти без обмежень. Ми мріяли піднятися сюди. Лише подумайте, ця гора заввишки 6,5 тисяч метрів. Ми доклали чимало зусиль, однак це того вартувало. Попри те, що в Болівії представництво жінок у парламенті становить близько 50%, проблема гендерної нерівності стоїть гостро, особливо у сфері управління. Жінки, порівняно з чоловіками, отримують значно меншу заробітну платню за одну й ту саму роботу, а головне, їх майже не призначають на керівні посади. Саме тому болівійські альпіністки наголошують, час зрушити це питання з місця. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Марсоходу НАСА «Персеверенс» вдалося здобути ще один зразок каменю на Марсі. Він став п'ятим із початку місії на Червоній планеті. Нагадаю, марсохід доправили разом із міні-гелікоптером у рамках дослідницької місії НАСА у лютому 2021-го, після майже 7-місячного польоту. Мета – пошук ознак того, що на Марсі було життя. А також збір і підготовка зразків гірських порід для доправлення їх на Землю. Це поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.